листопада. Сьогодні ми відкриваємо сезон бреветів 2020. Першим бреветом до Дитяток і назад 200 кілометрів. Температура мінус пару градусів. Все красиве, трошки обмерзле. Я наближаюся до старту. Буду знімати. От вони, ці надлюди. На старті збираються такі самі навіжені хворі велосипедизмом люди, як і я. Так, халоу. Початок сезону 2020. Початок сезону 2020. Людей дохреніще. Дохреніще людей. Ребята, тут є один нормальний чоловік. Вот он, она не едет. Шухарчук є. Я поки доїхала, думала. Куплю тебе змію или черепаху. І взагалі я вас всіх люблю. Ребята, їхайте. Житков, подождите. Догоняємо чергову групу в полосатих купальниках. Я вже зігрівся. Разом злостям їду, блін. Яким чудом